Вітаю, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Непрацездатні вогнегасники, електроустаткування поряд з горючими матеріалами та мангали занадто близько до будиночків. Такі порушення виявили працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій під час профілактичного рейду «Різдвяним ярмарком», що з 1 грудня працює в обласному центрі. Як дотримуються протипожежної безпеки та які є порушення на Хмельницькому різдвяному ярмарку, разом із надзвичайниками бачили і наші кореспонденти. Хмельницькі надзвичайники перевіряли наявність вогнегасників, вчили працівників яток та будиночків ними користуватися та проводили бесіди щодо дотримання правил пожежної безпеки. На початку ярмарки інструктаж з пожежної безпеки, саме як користуватись вогнегасником, і всі якби міри пожежної безпеки також з представниками ДСНС це було проведено. Ну, після того, якби є вимога, є в нас вогнегасник порошковий, тому що багато електричних приладів, і якби може щось статись, ми підготовлені, всі ознайомлені. А такого як газове обладнання у вас є? Немає? Ну, якби газове обладнання не використовуємо, обладнання тільки електричне. Газове вогню також не використовуємо. Газове обладнання відповідно до правил пожежної безпеки заборонено в даних кіосках, ларьках. Майже усі будиночки первинними засобами пожежогасіння забезпечені, каже начальник Хмельницького міськрайонного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Дмитро Урунов. Та додає, там, де порушення таке виявили, з працівниками провели роз'яснювальну роботу. В деяких будиночках є вогнегасники, які на сьогоднішній день є в непрацездатному стані та не перезаряджені. Тому з власниками даних будиночків зі всіма проведено розмову стосовно того, щоб в найкоротший термін вони ці вогнегасники привели в робочий стан. Якщо не усунуть, ми будемо звертатись до органів місцевого самоврядування для того, щоб вживались заходи до даних підприємців. Цьогоріч на різдвяному ярмарку встановлено 49 будиночків, з яких проводиться торгівля продуктами харчування, новорічними сувенірами та іграшками, каже заступниця начальника управління торгівлі Хмельницької міськради Світлана Гаврилюк. Та додає, усі підприємці, які торгують на ярмарку, були ознайомлені з правилами протипожежної безпеки, яких мають обов'язково дотримуватися. Наказом по управлінню торгівлі затверджені умови та правила проведення різдвяного ярмарку. Там цілий перелік вимог, що стосується асортименту продукції, зовнішнього вигляду, вимоги до естетичного оформлення об'єкту торгівлі і безпосередньо, що стосується дотримання правил протипожежної безпеки, забезпечення засобами пожежогасіння. Всі учасники ярмарку ознайомлені з цими правилами, з цими вимогами, особисто під підпис. За словами Дмитра Урунова, подібні профілактичні рейди під час різдвяних свят працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій планують проводити раз на тиждень. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Затриманій голові однієї із об'єднаних територіальних громад Хмельниччини, яку підозрюють в отриманні неправомірної вигоди, обрали запобіжний захід – тримання під вартою протягом 2 місяців з альтернативою внесення застави 168 тисяч гривень. Про це Суспільному розповіла речниця Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Наталя Калиновська. Нагадаємо, 11 грудня на Хмельниччині за підозрою в отриманні хабара в $600 США правоохоронці затримали голову Грицівської ОТГ, що на Шепетівщині. За словами Наталії Калиновської, за фактом отримання посадовицею хабара було порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 368. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. 18 дітей-порушників перебувають на обліку в ювенальній превенції Національної поліції у Хмельницькому. Це переважно діти від 15 до 18 років, каже старший інспектор ювенальної превенції Хмельницького відділу поліції Світлана Мельник.
крадіжки різноманітні, також адміністративні правопорушення – це куріння, розпиття спиртних напоїв. Тобто, якщо дитина протягом року двічі попадала до правоохоронців і були складені два адміністративних протоколи, автоматично така дитина стає на профілактичний облік до відділку поліції. Це діти з досить хороших сімей, де і повний склад сім'ї – тато і мама. Світлана Мельник додає, на обліку служби у справах дітей перебуває 45 сімей з Хмельницького, що опинилися у складних життєвих обставинах. Найстаршій слухачці Славутського університету третього віку Олені Георгіївні Логвінович пішов 93-й рік. Жінка вивчає англійську, основи комп'ютерної грамоти, культурологію, краєзнавство та займається аеробікою. Крім цього, відвідує три славутські клуби – активне довголіття, надвечір'я і джерело душі. Студентка, яка розміняла сотий десяток років, нарікає, заняття замало, особливо з оздоровчої гімнастики. Із довгожителькою спілкувалася і кореспондентка Суспільного. Світлана Поробок. Заняття з аеробіки в Славутському університеті третього віку раз на тиждень. Їх відвідує 42 студентки університету. Людмила Ніколюк, тренер-волонтер, яка проводить заняття з гімнастики, каже, на вік своїх підопічних не зважає. В групі записано 42 чоловіка. І завжди приходить дуже багато. Наші жіночки, хоч і вони мають похилий вік, але вони настільки енергійні, настільки розцвіли, настільки вони стали активні. Нам це придає бодрості. Нам це додає бадьорості, оптимізму. Та якби в нас було більше занять з аеробіки в тиждень, щоб ми могли більше спілкуватися і покращувати здоров'я. Найстарша студентка університету, 92-річна Олена Логвінович, каже, одного заняття з оздоровчої гімнастики в тиждень замало. Вона кожного ранку робить зарядку, а в теплу пору щодня плаває в річці. Треба рухатись. Літом на річці, як починається чистий четвер, я вже на річці купаюсь. З чистого четверга все літо і майже до снігу, як сніг падає. Можливо, навіть вона ще запалила оцим своїм ентузіазмом і цим бажанням бути такою активною, бути такою життєрадісною, що всі зараз потягнули сюди і беруть з неї приклад. Вона ще жодного заняття не пропустила. Жара чи холод, чи роботи от на дачах в людей, вона і там попрацює, і обов'язково пройде на заняття. Одноліток Олени Логвінович в Славутському університеті третього віку немає. Була одна жінка та за станом здоров'я покинула заняття, каже Олена Георгіївна. Секретів довголіття колишня вчителька біології, каже, не знає. Який секрет? Секрета немає у мене. Так, звичайне життя проживаю, ну, ніяких ізисків, дуже скромно ми все життя жили, тому що війна, тяжкі часи. Я вже звикла до економії. Олена Георгіївна в свої 92 роки вивчає основи комп'ютерної грамоти, відвідує заняття з краєзнавства, культурології та вивчає англійську. У мене дочка живе в Америці і внуки в Америці. У моєї внучки чоловік китаєць, то він тільки по-англійськи говорить. Мені тяжко з ним спілкуватись, я 7 разів літала в Америку вже, от, дітей цих правнуків глядіти. У мене 4 правнуків там. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Андріївські вечорниці вперше відбудуться у Хмельницькому молодіжному центрі. Захід розпочнеться о 18-й годині сьогодні, 13 грудня. Вхід вільний. Обов'язковий дрес-код – вишиванка. Про це розповів спеціаліст молодіжного центру Олександр Процун. За його словами, на святі будуть різні конкурси та ігри. Це буде такий комплекс заходів з іграми, з співами, з танцями. Все традиційно в вишиванках. Будуть різні смаколики представлені. Буде традиційно на Андрія дівчата робили вареники з якимись секретами. Будуть співи традиційних українських пісень, будуть такі і козацькі трошки, і просто автентичні українські ігри. Будуть і найважливіше, що напевно, що на Андрія для дівчат найважливіше це гадання на власне їхнього майбутнього чоловіка чи хлопця. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.